Нехай спробує. Подивимося, хто переможе. Це офіційна реакція Польщі на слова білоруського диктатора Лукашенка про те, що той нібито готується до війни. Нехай спробує, подивимося, хто переможе, відповідає Лукашенкові міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Там він зустрічається зі своїми колегами, главами МЗС країн-членів НАТО, а також вже, як ми й говорили, зустрівся з очільником МЗС України Дмитром Кулебою. Ну а про гучну заяву Сікорського пише білоруське опозиційне видання «Зеркало». От я пропоную послухати, як описують ці події безпосередньо журналісти, що перебувають там, на теренах цього міністерського саміту. Радослав Сікорський прибув до столиці Бельгії, де у штаб-квартирі НАТО з 3 до 4 квітня проходить зустріч міністрів закордонних справ країн Альянсу. Перед початком заходу журналісту «Зеркала» вдалося дізнатися у польського політика, що він думає про заяву Лукашенка біля польських кордонів. «Нехай спробує. Подивимося, хто виграє», – відповів Радослав Сікорський. Ну а тепер давайте про всяк випадок і пригадаємо заяву самого Лукашенка, який тут почав усім погрожувати буквально напередодні. «Никому не верьте, что мы хотим воевать. Мы готовимся к войне, я об этом говорю откровенно. Хочешь мира, готовься к войне, не я это придумал. Это очень правильно сказано». Ну, от бачите, «Нікому не вірте, ми не хотім воювати, ми готовимося к війні». Така собі свого роду гітлерівська шизофренія, яка була притаманна і Путіну перед початком повномасштабного вторгнення в Україну, а тепер завівся на цю тему і інший диктатарьонок з вусами. Ну, але з іншого боку, розумієте, от можна було б підтримати пана Сікорського в його такій переможницькій браваді. Як польський міністр круто відповів білоруському диктатору. Але мене зупиняє два «але». По-перше, над Польщею, країною НАТО, регулярно літають російські ракети, і Польща принизливо ковтає цей факт разом із тими ракетами. Такого приниження, як за 2 останні роки, польська держава не переживала давно, але... знаєте, навіть так, тим паче від Росії не переживала давно. Але поки що це факт. Росія, яка і керує білоруським диктатором Лукашенком, регулярно і публічно, і постійно принижує Польщу, яку представляє пан Сікорський. Ну і про друге «але». По-друге, Польща щодня сама наближає момент, коли на її територію з Білорусі зайдуть російські війська. Бо ж кожного дня Польща віддаляє перемогу України блокуванням кордону. Можна скільки завгодно розповідати про те, що це все російські агенти взагалі-то організували. І так воно і є, це правда. Це російські агенти організували. Але ж на польському кордоні порядок забезпечують саме польські прикордонники, польські правоохоронці, польські спецслужби, якщо потрібно, польська армія. Тож, власне, блокування кордону відбувається за згодою польського уряду, який представляє, знову-таки, пан Сікорський. А от білорусько-польський кордон вільний для транзиту всіх як білоруських, так і російських товарів. Будь ласка, собі катайтесь, продавайте. Польща дуже добре і активно торгує з агресорами і стимулює їхню економіку, а відповідно і армію. Тож, коли Сікорський говорить «подивимось, хто переможе», мені тут не до кінця зрозуміло, за яку з команд вболіває Сікорський як представник польського уряду. Так би мовити, на словах ти Дональд Туск, а на ділі деньги шльош в Іркутськ. Цікаво, як до всього цього ставиться той 1 100 000 українців та українок, які просто зараз перебувають у Польщі. Бо якихось таких мільйонних демонстрацій, щоб якось показати полякам, що вони не праві, ми не бачимо. Мирних демонстрацій, спокійних, просто демонстрацій, дозволених у Європі. І не те, що мільйонних, та й 100-тисячних також не бачимо. Бачимо, але тільки не українські, а палестинські. От коли палестинці виходять 100-тисячним натовпом в будь-якій європейській столиці, то чомусь все нормально, все окей, будь ласка, ходіть собі, вимагайте, ба більше до них дослухаються, до їхніх вимог.
Але ну просто невже в Європі палестинцям можна протестувати, а українцям та українкам ні? Риторичне запитання. Дякую всім за розуміння і сподіваюся на дієву реакцію наших представників у Польщі.